І сьогодні я маю честь говорити про одне важливе служіння в нашій церкві. Я впевнена, що воно є частинкою кожного з нас. Ви знаєте, без цього служіння не починається наш день. Цим служінням закінчується наш вечір. Це служіння дуже потрібно нам і в радості, і в горі. Ми не можемо пройти ніяке випробування. Ви знаєте, без цього служіння не може існувати ні одне інше служіння. Я думаю, що ви здогадалися, без нього нічого не може бути у християн. І я буду говорити про служіння молитовника. І назва моєї проповіді – «Швидка небесна допомога». Я впевнена, що в кожного зразу виникає асоціація про медичну допомогу. Да? І ви скажете, ну я не знаю вже, чи така вона швидка, чи не швидка. Так, одні лікарі, вони поспішають на допомогу, а інші і не дуже. І собі в оправдання вони говорять іноді. Ну, чим пізніше приїдеш, тим точніше діагноз буде. І ви знаєте, браті і сестри, сьогодні ми говоримо про небесну допомогу. Наш Господь, Він не відкине ні однієї молитви, ні одного поклику молитовника. Він не пройде повз. Він почує нас і в горі, і в радості, і в тиші, і в в'язниці, бо Він такий люблячий наш Батько. І в бурях, і в штормах Він прислухається до голосу своєї дитини. І сьогодні ми подивимося через Слово Боже. Бог хоче відкривати нам себе через Слово, а відкривати, щоб ми познали Його силу, Його могутність, який наш Батько. Я впевнена, що в кожного з нас молитви, вони звучать по-різному. У кожного з нас різна міра віри, браті і сестри. Хтось приходить до Господа і просить велике і недоступне. Чому? Тому що знає, що для Бога немає нічого неможливого. А хтось зайвий раз не хоче заходити в молитовну кімнату, щоб не потурбувати Господа. І знаєте, як кажуть медичні працівники, діагноз, чого помер цей чоловік, дуже сором'язливий. А чого ж такий сором'язливий був? Не хотів турбувати швидку допомогу, щоб причиняти незручності. І ви знаєте, Бог хоче сьогодні відкрити нам. У нас буде всього два пункти, дві важливі молитви. Перш, ніж станеться щось в нашому житті, різні обставини. І перш ніж ми побіжимо до сусідки, подзвонимо своїм друзям, почнемо піднімати свої зв'язки, брати телефонну книгу або бігти в поліклініку, щоб ми зайшли і покликали до нього і отримали швидку небесну допомогу. Отже, перший пункт – молитва як спілкування. Луки 11 розділ, перший вірш говорить. «Случилось же, когда он в одном месте молился и перестал. Один из учеников его сказал ему, Господи, научи нас молиться». Браті, сестри, правильно, молитися потрібно вчитися. Ми приходимо до Господа, і ми вчимося перші складувати речення і молитися. Але я скажу вам, з роками наша молитва теж стає не спілкування, а молитва до Бога – це спілкування з найкращим другом. Вона стає монологом, і іноді вона виглядає так. Номер один, пункт один – молитва «Отче наш». Пункт номер два – «Мої нужди». А далі все, Господи, я спішу, мені треба поспішати, нема коли навіть послухати Тебе. Браті, сестри, справжнє спілкування – воно потребує часу і спокою. А ми спішимо і втрачаємо таку можливість зустрітися з Богом. Ви знаєте, я медичний працівник, і ми зараз щеплюємо все населення Київської області від COVID. Робимо щеплення від COVID. І ми їздимо по різним містам Київської області. І коли ми сідаємо в швидку допомогу, кодове слово для мого водія, він каже, Оксана Володимирівна, між нами тає льод. Це значить, що в сумках холодильниках їде вакцина і лід тає. Надо летіти дуже швидко. І ми сідаємо, ми включаємо сирени, і ми швидко несемось.
І ви знаєте, одного дня ми їхали в місто Українку, дуже швидко, всі нам уступають дорогу. І перед нами їдуть мої колеги на швидкій допомозі, і ми вперлись прямо в них. І водій тої швидкої наклеїв прекрасний вислів на свою швидку допомогу. Я коли прочитала, я засміялась, там було написано: «Куда ви так спішите? Ми знаємо прекрасний морг». Браті, сестри, те ж саме з молитвою. Поспішимо. Пожертвувавши часом спілкування з Богом, ми можемо зашкодити самі собі. Звісно, я говорю речі, які ми всі знаємо. Про молитву ми всі все знаємо. Але іноді ми в своє життя допускаємо різні обставини. Поспіх, робота, суєта, якісь справи, а іноді лінь. І ми знецінюємо молитву і зустріч з нашим Богом. А це ще один шанс поспілкуватися з найкращим другом. Це ще один шанс прийти до Бога, до Отця, який бажає тобі самого найкращого. Це ще один шанс, подзвонити додому. Браті, сестри, ще одне маленьке, але глибоке відкриття. Молитва, вона завжди має зворотній зв'язок і відповідь, і допомогу. А ми забуваємо про це іноді, і Господь хоче нам сьогодні нагадати. Ви знаєте, браті, сестри, коли дитина прибігає до матері і каже: «У мене розбите колінце», то хоч серце однієї матері, воно залишиться байдужим? Ні. Точно так же вчиняє і наш Господь. Точно так же Він реагує на наші молитви. В Слові Божому сказано: «Как утішає кого-либо мать його, так і я вас утішу, і будете утішені». Послухайте, так любити може тільки Господь. Може, хтось сидить і каже: «А чи чує мій Бог? Мій дитячий лепіт, може, моя молитва не така гарна, як у проповідників або ще в когось. Може, я не вмію». Чує, браття, сестри. Для нього саме важливе, щоб його дитина прийшла до нього. А що ми будемо говорити, ми для нього цінно. Ви знаєте, я бабуся двох прекрасних онуків. І нещодавно веду свого трьохрічного онука Марка із дитячого садочка. І він розуміє, що я його зараз заведу додому, залишу і піду додому. І от я його веду, а він хоче зі мною спілкуватися, він дорожить цим. І він уже маленький хитрун, він іде і веде зі мною розмову. Він каже: «Бабочка, ти зайдеш ко мені в гості?» Кажу: «Ні, Маркуля, я так втомилась, я тебе приведу до мами і піду додому». І мовчу далі, а вже серце, я вже в нього вдома. Він далі каже: «Я тобі кран покажу, мені дівчатки подарили». Я знову мовчу. Знаєте, іноді так Бог наблюдає з нами. І далі він мене просто збиває своєю фразою. Він каже: «Знову я остався один». Як ви думаєте, я пішла? Та я вже була готова на бабочки йти вже до нього і гратися в того крана. Браті, сестри, Богу важливо, коли ми приходимо до Нього, коли ми як діти, не вміючи, може, розмовляти, але ми хочемо спілкуватися з Ним. Ви знаєте, Він настільки турбується, щоб ми відчували, Він на відстані молитви біля нас. Я зрозуміла це, коли прочитала Слово Боже, де Він говорить: «Ви ж коли молитесь, зайдіть в кімнату і закрийте двері свої, і Отець уже там, видящий тайне, воздасть вам явне». Я зрозуміла, коли ми закриваємо двері молитовної кімнати, де б ми не були, ми опиняємося в тронному залі перед самим Господом, який вже чекає нас. І по тому, як ми там спілкуємося, секрети закритої двері, видно, як ми проходимо всякі випробування, як ми служимо, як ми проходимо шторми і бурі. Нехай буде у вас свої секрети спілкування з Господом, і хай Бог благословить вас. Другий пункт. Молитва як служіння ближнім. Думаю, що ви знаєте, що в нашій церкві є молитовне служіння. Наші молитовники, вони збираються щовівторка, і вони промолюють потреби церкви. Хтось по можливості промолює потреби церкви вдома. Але, браті, сестри, знаєте, якщо у нас навіть інше покликання, кожен з нас, ми маємо шанс молитися за потреби інших.
І це стосується кожного з нас. Адже в той момент, коли ми просимо за когось, Бог благословляє особисто твої нужди. Ви знаєте, розкажу вам один секрет, який я почула. Я подивилася, коли я це почула, в 2005 році, 16 років тому, на якомусь служінні була проповідь, що можна молитися за інших, про Бога просити за інших, а Бог буде відповідати на твої нужди. Я почула історію Буття, де розказано, як Авраам розмовляв з Богом. Він прийшов і просив у нього за місто Содом. І він каже: «Боже, якщо там буде 50 праведників, пожалієш місто? Пожалію. 40? Пожалію. Владико, не гнівайся, а 30? Думаю, скільки він може до Бога так приходить? 20? Пожалію. 10? Пожалію». Ви знаєте, мене настільки це вразило, що я можу прийти і домовлятися з Богом. І тоді я прийшла додому. І оце в цій маленькій Біблії, їй 16 років цьому договору. Я вчора перечитала. Тут написано «Мій договір». Боже, я прошу тебе, в мене є мій неспасений чоловік, спаси його. А з другої сторони написала: «Господи, а я буду молитися за інших людей і служити тобі». І ви знаєте, браті, сестри, Бог не тільки спас мого чоловіка. Сьогодні мій чоловік, він служить зі мною в пастирському служінні. Бог дав мені більше того, що я просила. Вся слава йому, великому нашому Богу. А тепер, браті, сестри, я хочу підвести таку, знаєте, риску велику висновок. Висновок цим двох пунктів і презентувати молитовне служіння. Коли люди дзвонять в реєстратуру, знаєте, яке найчастіше запитання вони задають? Дайте нам телефон лікаря. Тому що знають, що якщо ми вже дамо телефон лікаря, вони там отримають відповідь. Сьогодні я хочу дати всім телефон Бога. Можна записати, можна запам'ятати, можна вивчити його так, щоб ночі встати і сказати його. Це Псалом 45, 2 вірш, де сказано: «Бог нам прибіжище і сила, скорий помощник в бідах». І в цьому вірші Бог повністю відкриває своє серце. Він наша сила, він наш порятунок. Для нього немає нічого неможливого, браті, сестри. А що таке прибіжище, притулок? Це місце, куди біжать люди, щоб врятуватися. То для нас, для дітей Божих, це одне з двох. Або ми в страху біжимо туди, до Бога, або він по великій милості і любові біжить до своєї доньки і сина, браті, сестри. Хочу ще звернути вашу увагу. Коли діти біжать на зустріч, що ми робимо? Ми відкриваємо свої обійми, ми піднімаємо їх і кружляємо. Так от, оце і є притулок. І скільки б нам не було років, Бог каже: «Я ваш притулок, біжіть до мене. Я готовий почути, я готовий допомогти». А зверніть увагу, тут написано: не скора помощ, а скорий помощник. Браті, сестри, ми постійно шукаємо відповіді. А Бог так хоче, щоб ми шукали Його. А знайшовши Його, знайшовши помічника, ми знайдемо відповіді. Я впевнена, в цьому залі є люди, які скажуть: «Я так давно молюсь. Немає відповіді на мої молитви, я вже готовий опустити руки». Браті, сестри, не здавайтесь. З першої хвилини, коли ви покликали, Господь біля вас. Він допомагає, може, ти зараз цього не бачиш, але Господь біля тебе, він сидить і чекає, коли потрібно дати відповідь. Він знає час, він не спізниться. А може, цей час потрібен нам, щоб подивитися, укріпитися в вірі. Може, потрібно змінити наш характер. А може, Господь дивиться, чи будеш ти вірити і кликати всупереч тому, що ти бачиш. А може, скажеш: «Не надо мені такий Бог». Бог просить сьогодні нас, як дітей своїх, триматися за Нього, взивати до Нього. Він наша сила. І знаєте, в цьому слові ще сказано: коли ми приходимо до Нього, то пройти випробування Він нам дасть. Він силу нам дасть. Давайте ми піднімемось, браті, сестри.
Хай наші молитви зміняться сьогоднішнього дня. Заходячи в молитовну кімнату, закривши двері, знаймо, ми стоїмо перед троном Господа Ісуса Христа. Сам Цар царів, наш Бог, Він прийшов, щоб допомогти нам. Молитва за інших людей, коли ми молимось, Господь служить нашим нуждам. І знаєте, коли я готувалася до цього служіння, Бог нагадав мені один приклад. Коли я вийшла на роботу, я працювала в терапевтичному відділенні. Біля нас було дитяче відділення. І ви знаєте, ми туди бігали, коли у нас була вільна хвилинка. Там, в палатах, де лежали мами з дітками, була одна палата, де лежали дітки, яких залишила мама, залишила батьки, там лежали сироти. І ми приходили, щоб просто потримати і дати їм якогось тепла. Але знаєте, що найбільше мене вражало в тій палаті? Що найбільше було там найстрашніше? Коли ми приходили, там була мертва тиша. Ні, вони не спали. Вони просто не кричали, діти не кричали. І ви знаєте, ми приходили до медичних сестер, ми говорили, що ви їм даєте, ви їх напаюєте чимось. Вони сказали, ні. Вони кричать перші дні, а потім вони замовкають, тому що розуміють, що мама їх залишила. Що більше ніхто ніколи не прийде їм на допомогу. Нам немає часу їх носити на руках, у нас багато роботи. Сьогодні, браття, сестри, я сказала, Господи, для чого ця історія? Бог каже, в мене немає ні одної сироти, немає сирітства. Навіть подих я почую, навіть крик, навіть здох, навіть сльози я побачу. Браті, сестри, такий наш люблячий батько. І сьогодні ми прийдемо до нього, ми помолимося за наші нужди, але помолимося, як діти Бога, який любить нас понад усе. Алілуя, Господь! Сьогодні ми приходимо до Тебе, наш милий Бог. Ти великий, Господь. Ти любиш тих, хто покладається на Твою милість. І сьогодні ми приходимо до Тебе, ми приносимо свої благання і свої сльози до Царя царів, до Бога, для якого немає нічого неможливого. І всім нуждам, всім цим путам ми говоримо в ім'я Ісуса Христа. Іменем Твоїм да рухнуть вони, да прийде свобода для Твоїх дітей. Ми хвалимося іменем Твоїм, і ми відвоюємо, Господь, свободу іменем і кров'ю Ісуса Христа. Ти Бог, який помирав за нас. Ти Бог, який викупив нас від хвороб, від всяких проклять, від всяких залежностей. І сьогодні ми приходимо до великого Бога і до великого Царя. Ми славимо Тебе, Боже. І сьогодні, Господь, від тука Твого, да розпадеться всяке ярмо, да підуть Твої діти вільні і сповнені радості і миру. І сьогодні церква Твоя. Ми славимо і величаємо Тебе. Ми шануємо Тебе. Ти наш Боже, скорий помічник в бідах наших. Ти вже перечитав всі ці, Господь, записки. Ти все знаєш, Боже. І відповідь дав, Бог мій. А ми славимо Тебе, величаємо. І шануємо, і воздаємо всю славу, всю честь і всю хвалу в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Дорога церква, залишилася ще одна дуже важлива молитва, яку чекає наш Господь. Я хочу звернутися до тих людей, хто вперше на нашому служінні. Може, ви ще ніколи не каялись перед Богом в своїх гріхах. Я хочу звернутися до тих людей, може, ви декілька разів були на нашому служінні, але не наважувалися сказати цю молитву, яка поверне вас як дитину Божу до Господа. А може, ви відступили від Бога? Господь сьогодні чекає вас. Ви знаєте, ціна цієї молитви. Бог віддав Сина Свого на хрест, який заплатив за наші гріхи. Ніхто не може нам простити гріхи, крім Господа Бога Ісуса Христа. Якщо ви є в залі, підніміть свою руку. Хай її побачить Господь. Не бійтеся, ви йдете до Батька. Піднімайте свою руку. Піднімайте, і ми разом помолимося. З цієї хвилини ваше життя зміниться. Бог хоче бути вашим отцем, вашим спасителем, вашим пастирем. Давайте ми всі разом звершимо цю молитву. Дорогий Господь, прости мені мої гріхи. Я каюсь, я відрікаюсь від них. Війди в моє життя і будь моїм Богом віднині і назавжди. І я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І наші оплески для вас.
Браті, сестри, хто покаявся, після служіння не розходьтеся. Ми хочемо познайомитись з вами, подарувати вам подарунки. І біля сцени вас будуть чекати наші служителі. Дякую вам.